Володимир Демченко – учасник херсонської рок-групи «Криголам». Разом з колегою останні 9 місяців живе у Миколаєві. Пережив окупацію. Враження описав у музичному альбомі. Це блюз в окупації. Сьогодні будемо теж тут показувати. І про народну артистку, там, яка салютує Русні. От, і про бабусь, які радіють рублям. І про батьків, які дітей вели в російську школу. Все там в цих піснях про все це говорить. Але й про партизанів, і про волонтерів. Були печери, були окопи, були сократи, пенелопи. Одні бідніші, другі багатші. Та щось таке є, уже я бачу, наче сам там живу, державю. Рок-гурт «Аях Аш» виник у Луганську ще до окупації, розповідає співзасновник Артем Філенко. Потім музиканти переїхали до Херсона. Репертуар тематичний. Сьогодні граємо не весь репертуар, тому що ми 2 роки не репетирували і не грали, тому що гурт роз'їхався, частина гурту у Києві, частина гурту, ну, самі розумієте. Сьогодні зібрали 8 пісень. Це такі весільні українські пісні про бит. Звучали на концерті і ліричні композиції. Дівчата не бледуть, красиві коси. Закинули червоні гет-стрічки. Цьогорічний міжнародний театральний фестиваль «Мельпоме на Таврії» – 25-й в історії. Музичну платформу додали вперше у якості експерименту, каже членкиня оргкомітету фестивалю Альона Мовчан. Це досить цікавий досвід. Ви знаєте, по-перше, перший день був позавчора в Херсоні, 14-го числа, і зібралось, у нас просто був аншлаг. Ми працюємо в підвалі, в артхабі в укритті, і там не було де яблуку впасти, все було забите, і в людей є велика потреба, і був великий запит. В Одесі вчора були саме рокери, це теж трошки інший формат, так? Але досить зайшло. Ну так, звичайно, завжди ти ставиш собі задачі, з чимось задоволений, чимось ні, але все чудово взагалі. Загалом виступили 6 гуртів з Херсона та Миколаєва. Концерт тривав 3 години. Він став останнім заходом 25-ї «Мельпомени Таврії». Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв.